Французька музика у Львові. В органному залі зазвучать багатостолітні мелодії композиторів Сен-Санса, Дюбуа, Месіана, Куперена, Бальбатра. Надія Величко та Олена Мацелюх проведуть нас крізь віки чарівної Франції та її музики. Завітайте до Львівського органного залу 10 лютого о 18:00. А любителі кінострічок зможуть переглянути перший український фільм-перформанс 1926 року «Ордер на арешт» у живому супроводі гурту «Вагоновожатеє». Фільм розкаже про емансипацію жінки та її роль у тогочасному суспільстві. У суботу о 19:00 – Львівський академічний драматичний театр імені Лесі Українки, вулиця Городоцька, 36. Вечір рок-музики. Від Олексія Карпенка на фортепіано зазвучать пісні улюблених груп Red Hot Chili Peppers, Nirvana, System of the Down. Дійство відбудеться у суботу, 10 лютого, у кав'ярні галереї «Штука». А у неділю, 11 лютого, Богдан Ільницький та Павло Кроп зіграють на скрипці та контрабасі пісні Майкла Джексона, Океану Ельзи, AC/DC та інших. Батьки з дітьми також матимуть куди піти. У Львівській обласній філармонії на сцені уживе казка-опера «Коза де Реза» Миколи Лисенка. Улюблені дивують по-новому. Створена для найменших глядачів, ця історія дозволить їм долучитися до світу музики і полюбити його з дитинства. 11 лютого о 12:30 у Львівській філармонії.